Мої вітання усім, хто з нами. Час новин на телеканалі «Віта». Яким був день сьогоднішній, знають репортери. Тож сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Агітаційна війна у Вінниці. Бюлетені хамелеони роздадуть на виборах. Європа відкрилась для українських товарів. У Вінниці з'явився волохатий мер. Агітаційна війна у Вінниці набирає обертів. Вчора замість вибухівки, що шукали правоохоронців держадміністрації, натрапили на стоси газет в офісі обласної батьківщини. В них позитив про кандидата в президенти Юлію Тимошенко і дискредитація її головного конкурента Петра Порошенка. А сьогодні зранку на його агітаційну палатку в центрі міста скоїли напад. Подробиці має Тетяна Орлова. Напад на агітпалатку Петра Порошенка здійснили сьогодні вранці. За словами агітатора Ірини Бахталовської, це трапилось одразу, як почала працювати. Каже, людей за 30 мітингували біля штабу батьківщини. В мегафон поливали брудом її кандидата, як зненацька увірвались до палатки. Жінка тільки-но розклала на столику агітматеріали. К нам подошел один, вернее, подбежал один, схватил один флаер с большим портретом, заскочил в палатку Гриценко, там что-то начали исправлять, буквы Т на буквы Д и так далее. Начали там что-то снимать. Потом они подскочили к нам опять, забрали у нас целую пачку этих флаеров, начали там тоже писать всякие оскорбительные слова, рвали там, забрать мы у них пытались, они нам, естественно, их не отдали. Серед нападників жінка впізнала адвоката Валерія Палія. Він, як відомо, співпрацює з обласним штабом батьківщини. В середу у його приміщенні правоохоронці знайшли 19 пачок нової вінницької газети. В кожній – агітація за кандидата в президенти Юлії Тимошенко і матеріали, що дискредитують її конкурента. Під час огляду місця події одного з приміщень було виявлено тираж великій кількості, кілька пачок саме тієї газети, де були надруковані статті відносно одного з кандидатів президента України. Після цього одразу було слідчими повідомлено міський відділ, де здійснюється провадження, яке вже розпочато було ще накануні по перешкоджанню виборчої діяльності за статтею 157 Кримінального кодексу України. І виїхали слідчі, зробили огляд місця події. В штабі батьківщини наявність агітгазет не заперечували, але від того, що спеціально їх замовили, відхрестились категорично. Мовляв, матеріали підбирала редакція і попросила безкоштовно розповсюдити. Знайшли там дві газети, ще ви бачите, тут багато агітаційних матеріалів, тому що відбувається виборчий процес. Вранці четверга правоохоронці повернулись до штабу поліцили з постановою суду на обшук, але потрапити в приміщення безперешкодно не змогли. Коли вони зламали двері, було два понятих і було два наших працівника. І вони дійсно прийшли і тут перевернули все, бумаги, документи, всі шкафи перевірили. На пропозиції зачекати, в зв'язку з тим, що голова обласної партійної організації затримується і на під'їзді народний депутат України в присутності їхній зробити ці дії, вони відмовились. Результатів проведеного обшуку правоохоронці не коментували. На даний час закінчили проводити слідчі дії, обшук за ухвалою суду. Більше будь-яких інших коментарів дати не можу, оскільки є таємниця слідства. В обласному управлінні повідомили, зараз слідчі з'ясовують походження вилучених газет та реальність їхніх видавців. В цей же час законність дій вінницьких правоохоронців в офісі батьківщини наказав перевірити виконуючий обов'язки президента Олександр Турчинов. Розбиратись в ситуації їде спеціальна комісія Міністерства внутрішніх справ. Тетяна Орлова, Ірина Дідух, Олег Літвінцев, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». 10 днів залишилось до волевиявлення українців та виборів нового президента України. ЦВК вже оприлюднили зразки виборчих бюлетенів. Кожен з них світиться як гроші під ультрафіолетом. Не горить і змінює колір. При температурі 35 градусів і вище бланк стає жовтим. Для захисту від підробок були використані всі видимі та невидимі оку спеціальні фарби. Тому підробити бюлетень важко. До Вінницької області бюлетені надійдуть на 1660 дільниць. Слідкувати за ними та за правопорядком – під час виборів буде 2,5 тисячі міліціонерів. Встановлені будуть також блокпости. Окремо для перевірки звернень про порушення будуть виділені правоохоронці. Якщо у нас 1662 виборчі дільниці, в середньому буде по 2 працівника там наших. А громадські, в залежності, як це буде організовано на місці. Тобто на одній виборчій дільниці, якщо, наприклад, це невелике село, або ж там село, ну, не будемо говорити, це може бути 1-2 чоловіки.
А у Вінниці вже обрали мера, щоправда, котячого. Главою волохатої громади стали кішка Панк Коша. Вона підкорила серця власників чотирилапих у соцмережі. Групу Котомерія створили трохи більше 2 місяців тому. За цей час в усаті мери з'явились у 10 міст. Що змінилось в житті кішки та її господарів після виборів, знає наша репортерка Оксана Святенко. Знайомтесь, це Панк Коша або просто Коша. Перший у Вінниці котячий мер. У її жилах не тече блакитна кров, як і більшість котів, які мешкають у цій оселі, а їх 6. Кошу знайшли на вулиці. Тоді їй було пару місяців, навіть їсти сама не вміла. Та характер було видно одразу. Звичайний двор-тер'єр, на якого на вулиці спочатку чуть не наступили, тому що вибіжав під ноги. Потім вирішили покормити, але жрати ми не могли, забрали додому. Панкошей назвали тільки тому, що характер – копія панка, як в рок-культурі, от характер один в один. Добродушна, але шизанута на всю голову. Пан Коша дуже непосидюча, та ще й підбурювачка всієї котячої братії. Як засумує, піднімає на ноги весь дім. Але тільки на початку, дуже зайнята. Як у будь-якого мера, її день розписаний похвилинно. Якби такі мери були в містах, я не знаю, це був би Діснейленд. Це гонки, скачки, пригання на двері, на шкафи, зі шкафів фіолетово, йдеш ти чи ні, можна пригнути на голову, поскакати, ну, потім можна прийти на руки, помурчати, порозговарювати і піти поїсти спати. От весь її день. Як справжній мер, Коша – відмінний співбесідник. Коко, Коша, Коко, Коша, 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 Коша. А ще хазяйновита. Вона не буде сидіти як мер в кріслі, вона буде залазити в кожну щелочку в своєму місті, якщо порівняти. Вона знайде все, вона винет оттуда все, вона все переділає так, як їй подобається. Свій титул пан Коша виборола у справжніх перегонах. У неї було 2 конкуренти. Вибори відбувались онлайн в одній із соціальних мереж – у групі «Котомерія». Люди люблять мірятися. Ну, чем угодно, там, я не знаю, там, машинами, животными, собаками, там, чем угодно. А почему не котами? Вот, и, соответственно, мы решили сделать возможность для людей меряться своими котами. И название, оно, по сути, несколько такое, ну, игра слов, там, котомерия, то есть, может, меряться или это мэрия. Переможець котячих перегонів отримує спеціальний сертифікат із серійним номером, датою призначення на посаду та фотокарткою. Обирають вусатого мера на невизначений термін. По суті, мер избран до того моменту, поки йому не бросять визов. Тобто, якщо є діючий мер і у нього є 2 суперника, які готові поучаствовать в виборах проти нього знову, тоді ми об'являємо наступні вибори. Наразі організатори конкурсу подумають про бонуси для переможців. Наприклад, пільги на купівлю корму або лікування у ветклініці. Коли ж він стане масштабнішим, обиратимуть президентів, губернаторів та котячий парламент. Власники пан Коші впевнені, її амбіцій вистачить на блискучу кар'єру. Оксана Святенко, Олександр Малий, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». Вже у 2015-му передати владу на місця пропонує Кабмін. До цього часу уряд впроваджуватиме реформу місцевого самоврядування. Основна ідея – децентралізація влади та розширення повноважень громад. Адміністрація виконуватиметь лише контролюючі функції, регіонам нададуть можливість розвиватися, приймати рішення, керувати охороною здоров'я, комуналкою, освітою і гуманітарною сферою. Реформуватимуть владну вертикаль в 2 етапи. У 2014 році планують внести зміни до Конституції та підготувати законодавчу базу, а вже у жовтні наступного року провести вибори до органів місцевого самоврядування за новими правилами. Наразі віце-прем'єр-міністр Володимир Гройсман обговорює концепцію реформи з очільниками та представниками регіонів. Ця реформа має бути всебічно обговорена, має бути враховані думки всіх територій, всіх громад, для того, щоб ця система була якомога ефективнішою. Мова про те, що чим більше ми подискутуємо, чим більше ми додамо уваги змінам, які ми плануємо зробити, тим краще система буде працювати подальше.
А від сьогодні Крим офіційно визнано окупованою територією. Після публікації у газеті «Голос України» набув чинності закон про забезпечення прав і свобод громадян і правовий режим на тимчасово окупованій території України. Відповідно до нього, півострів є невід'ємною частиною держави, а його мешканці мають право безперешкодно в'їжджати та виїжджати з території. Щоправда, за умови пред'явлення документу, що підтверджує громадянство України. Для іноземців такі міграції лише за спеціальним дозволом. Вибори у Криму не організовуються та не проводяться. Водночас українцям забезпечується можливість проголосувати за главу держави в іншому регіоні. Закон також не визнає примусове нав'язування українцям громадянства іншої країни. Сьогодні Європа відкрилась для українських товарів. Експерти підрахували, товаровиробники на цьому зможуть зекономити 500 мільйонів гривень. Адже згідно угоди про вільну торгівлю відмінено 98% мит. Діятимуть преференції до 1 листопада. Щоправда, користуватись щедрістю ЄС можуть лише експортери, які мають міжнародні сертифікати якості, а таких в Україні лише 7%. Сертифікація займає 2-3 роки, і тільки після цього підприємства можуть постачати свою продукцію на євроринок. А от зернотрейдери зможуть скористатися відкритістю кордонів наповну. По-перше, їм для торгівлі з Європою не потрібні сертифікати якості. По-друге, в ЄС зняли ліміт на кількість експортного зерна. Це ще не все. Далі ви дізнаєтесь про таке. Безпека і економія – два в одному. Примхи природи не замінять сімейної погоди. Рідна Солов'їна – шлях до успіху. Квартира під охорону за половину вартості. В Україні стартувала традиційна акція від Державної служби охорони. Щороку перед початком літніх відпусток з 14 по 31 травня ДСО пропонує людям 50% знижки на встановлення сигналізації та тривожних кнопок у їхніх помешканнях. Про профілактику квартирних крадіжок у матеріалі далі. Мій дім – моя фортеця. Як зробити його таким, добре знає Людмила Карпінська. Вона поставила у своїй квартирі сигналізацію після того, як минулого року до неї намагалися вдертися злодії. Так як я проживаю на першому поверсі, от я залишилася вдома сама. Ну, мабуть, хтось ще намагався мене злякати чи намагалися увірватися в квартиру. От, і після, звичайно, такого пережитого страшного випадку, от я вирішила обладнати квартиру сигналізацією. Крім того, ще й не тільки сигналізацію, а ми також встановили кнопки охорони визову. Тобто вони в мене знаходяться майже кругом на кухні, в ванній кімнаті, в вітальні, в спальні. До 31 травня захистити свої помешкання, а одночасно і зекономити, мають можливість вінничани в ході акції Міністерства внутрішніх справ. Державній службі охорони кажуть, це безпека як самих людей, так і нажитого ними майна. В середньому обладнати квартиру однокомнатну з одним датчиком – це вартість в межах 3000 гривень. Знижкою. Якщо без знижки, то ви умножите, це буде десь 5-800 біля 6000. Монтажні роботи – 50% зменшення від послуг по монтажу, і абонплата не 120 гривень, а 75 гривень в місяць. Саме цим і скористалась рік тому Людмила. Тепер, зізнається, спить спокійно, без хвилювань йде на роботу та їде у відпустку. Так як декілька разів ми намагалися попробувати, звичайно, як працює сигналізація, от відкривали вікна, дуже швидко, оперативно приїжджала державна служба охоронна. Досвідчений домушник відкриває двері за 1-2 хвилини, а за 5 виносить все з хати, кажуть держохоронці. За статистикою, година – пік для крадіжок у будні з 8 ранку до 3 дня. Улітку ж їхня кількість зростає на третину. Період відпочинку чесних громадян для злодіїв – жнива. За даними міліції, у Вінниці за 4 місяці обчистили більше 200 помешкань. Цього могло б і не трапитись, якби люди були обачнішими. Не залишати ключі без нагляду під ковриками, не залишати їх над дверними лутками, не залишати їх у кабельних телефонних ящичках. І хоча 100% способу убезпечення від пограбувань в світі не існує, охоронці закликають городян бути розважливими, використовувати для захисту свого майна всі доступні способи. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».
У Вінниці змагаються у знанні української мови. 28 майбутніх філологів з коледжів та училищ з'їхались на всеукраїнську олімпіаду. Вона проводиться вчетверте. Минулого року переможницею стала учениця Вінницького технічного коледжу Катерина Моторна. Завдяки їй наше місто і вибороло право на проведення олімпіади. Продовжує Вадим Потадуєв. Завдячуючи одній дівчині, Вінниця на три дні перетворилась на Мекку для філологів. Катерина Моторна минулоріч перемогла в національній олімпіаді з української мови серед коледжів та училищ. Тож цього разу юних лінгвістів у себе приймає Вінниця. Їх зібралось майже 30 з різних куточків держави. Аби привітати учасників олімпіади, Катерина Моторна підготувала для гостей танець – хіп-хоп у вишиванках. Поставили танець менше, ніж за тиждень. Катерина вже більше 3 років паралельно із вивченням рідної мови навчається хіп-хопу. Поєднати обидва свої захоплення їй спало на думку зовсім недавно. Мене надихнула події, останні події в нашій країні. Якби люди це по-різному вражають, хтось малює постери. Я підготувала танець. Тобто танець веселий, танець енергійний, тому що я вірю в те, що в нашій країні все-таки все буде... Весна прийде і принесе красу. Лінгвістична олімпіада проходить вчетверте, але в нинішній ситуації вона як ніколи актуальна, переконані як учасники, так і організатори. Переконані, без мови немає нації. Я беру участь в цьому конкурсі, тому що мені дуже подобається вчити українську мову. Ми намагаємось загалом єднати і схід, і захід нашої країни, утверджувати нашу українську мову, утверджувати наші традиції, виховувати шанобливе ставлення до мови тата, до мови мами, кожної дитини. Кращого знавця української мови визначать 16 травня. Переможці олімпіади, окрім дипломів, отримують привілеї при вступі до вишів. Вадим Потатуєв, Володимир Гіряненко, телеканал «Віта». Без сім'ї немає щастя на землі, так кажуть українці. Сьогодні у світі відзначають Міжнародний день сім'ї. Його оголосили 15 травня 93-го року з ініціативи Генеральної асамблеї ООН заради зміцнення стосунків в сім'ях. За даними Вінницького РАЦУ, цього року у Вінниці створилось 843 нові родини. Ну а ми запитали вінничан, що для них означає сім'я. Сім'я – це та людина, яка має бути поруч, це та людина, яка зігріває душу, яка приносить радість і з якої ми, впевнено, йдемо по життю. Це дорого, сім'я. Це щастя, коли сім'я є благополучна, щаслива, здорова. Це прекрасно. Для мене це мої близькі, люди, які про мене турбують, яких я люблю. Сім'я – це мама, тато і моя сестричка. І хоча для кожного з нас погода в домі найголовніше, цікавість до прогнозів синоптиків не зникає. Вони ж кажуть, в Україну йде потужний балканський циклон з сильними дощами та холодом, тож мокнути доведеться ще 1,5 доби. В міському гідрометеоцентрі навіть жартують – 2 дощі на місяць і не треба аграріїв. Такий підтекст має і народна прикмета – як на дощ багатий травень буде щедрим врожай. Вже завтра, 16 травня, циклон піде від нас спочатку на північний захід, потім на північний схід. Але розслаблятися не треба, говорять синоптики. 25 травня може суттєво похолодати аж до заморозків. Зараз ми знаходимося переважно, так би сказати, в теплому секторі. І тиха така спокійна в нас поки що погода, але ця ситуація зміниться, може змінитися, тому що там підходить уже холодне повітря, утвориться холодний атмосферний фронт, а на ньому, як правило, можуть бути і град, і посилення вітру. Так що ми ще це очікуємо, і це ймовірно. Більш детальний прогноз передбачення синоптиків підтверджує. 16 травня у Вінниці погода буде мінливо-хмарна, вночі та вдень дощ, місцями гроза. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду, пориви 15-20. Температура повітря вночі 10-15 тепла, вдень плюс 19, плюс 24.